Ситуація в Україні – одна із ключових тем світових засобів масової інформації і заяв міжнародних партнерів. То чого слід чекати – тиску на Кремль чи тиску на Україну? Будемо розбиратися сьогодні. Це «Прозоро про головне». Працюємо наживо в ефірі телеканалу «UA1». Мене звати Інна Неродик. Добрий вечір вам. І рада представити вам нашого гостя. Це Євген Магда, директор Інституту світової політики. Добрий вечір. Вітаю вас. Для початку хотілося б розпочати з того, що, знаємо, позавчора відбулися перемовини Путіна із Джозефом Байденом, так, але як спочатку очікувалося, що одразу після того буде розмова президента Джозефа Байдена та президента Володимира Зеленського, втім, минає вже 2 доби, але цієї розмови досі не сталося. Про що це свідчить, на вашу думку? З одного боку, цікаво, що Україна вперше за багато років опинилася в центрі уваги переговорів американського і російського президентів. Тобто, ну, не секрет, що дії російських військ, які відповідно підпорядковуються Путіну, вони склали цю ситуацію вже вдруге, можна сказати. Адже навесні, вдруге лише протягом цього року, навесні так само російські війська маневрували біля українських кордонів. І те, що Україна в центрі уваги, це за великим рахунком плюс. Тому що Росія на сьогоднішній момент не має можливості діяти зненацька. Угу. Повторення сценарію 2014 року не буде, ну, з вірогідністю 99%. Але от ця пауза у розмові між Джозефом Байденом та Володимиром Зеленським, вона достатньо тривожна. Вийшло, що Володимир Зеленський випав з кола європейських союзників Джозефа Байдена. Нагадаю, що під час своєї інавгураційної промови Байден говорив про відновлення альянсів, про те, що Сполучені Штати будуть сильними, і вони будуть відновлювати різноманітні альянси. І створювати нові. Кілька місяців тому створено так званий АЮКОС, альянс Сполучених Штатів, Британії, Австралії, який в Тихоокеанському регіоні спрямований, очевидно, проти Китаю. Тут перемовини з Великою Британією, яка помітно після Брекзиту наблизилась до Сполучених Штатів. Ну, це, знаєте, така класична зв'язка через Атлантичний океан з Німеччиною, де відбулася зараз зміна канцлера. І нам треба звикати, що тепер треба говорити про Олафа Шольца, а не про Ангелу Меркель. З Францією, де в квітні будуть президентські вибори, і там є теж цікаві розклади і у Еммануеля Макрона не надто великий простір для політичних маневрів. Італію, що мене, чесно кажучи, дещо здивувало, бо Італія щодо України, ну, я б сказав, швидше у неї були така достатньо, моменти, достатньо так, скептична позиція. Тобто Байден поспілкувався з союзниками по НАТО. Україна не є членом НАТО, не є членом Європейського Союзу, але ж це торкається України. Тобто, суто технічно, це натиснути на 2 кнопки, додати українського президента до цього спілкування. Але цього не сталося. І це такий сигнал, який Росія зараз активно інтерпретує на власну користь. Тому Путін вчора заявив про те, що Байден запропонував створити структуру, яка б дозволяла обговорювати з Росією питання безпеки, включаючи розширення НАТО. Але з 2014 року Рада Росія-НАТО не працює. Після окупації Криму вона перестала працювати. Тобто, про що йдеться? Про який механізм? Це, знаєте, ми наче спостерігаємо за російською матрьошкою. Ми бачимо загальні образи цієї 2-годинної розмови, дуже загальні. Угу. Згадайте, який був короткий прес-реліз Білого Дому, буквально, і там тричі згадувалась Україна і український суверенітет. Потім вже коментарі Джейка Салівана, помічника президента з питань національної безпеки, Джейн Псакі, прес-секретаря президента Сполучених Штатів, коментарі, які дав помічник Путіна Ушаков, а конкретики ж ми так і не отримали. Ми її тепер будемо вишукувати з повідомлень, поступово, які з'являються в засобах масової інформації. А от чому виникла раптом оця розмова про наближення України до НАТО? Тому що Путін перед зустрічю з Джозефом Байденом якраз і окреслив цю червону лінію, мовляв, ми хочемо юридичних гарантій, що Україну до НАТО не
братимуть. Але чому раптом взагалі це питання піднялося на порядку денному? Тобто ж ніяких знаків про те, що Україну наближають до НАТО, не було? Чи я помиляюсь? Насправді, ні. Саміт НАТО пройшов цього року, ну так би мовити, внутрішньому форматі. В ньому брали участь лише члени Альянсу. І не було ж запрошено ні кандидатів, ні, як Україну часом називають, країна-аспірант. Україна на сьогоднішній момент не має навіть ПДЧ, плану дій для досягнення членства в НАТО. Тобто говорити, що у України короткотермінова перспектива вступу до Альянсу, це буде перебільшенням. Це буде, ну, запомороченням від успіхів. На нас чекає щонайменше кілька років шляху до НАТО. Угу. І не лише до нас. На Грузію, скажімо, також. Тобто виходить, що Путін навмисно підняв ставки, почав говорити про те, що нібито Україну там можуть якось невдовзі, як мінімум, надати ПДЧ, так? І після заяв Америки про те, що ми не можемо дати юридичні гарантії і не будемо давати юридичні гарантії, що Україна не рухатиметься до НАТО, нібито всі заспокоїлись, видихнули, перемога. Ні, не зовсім так. Я думаю, що це на сьогоднішній момент не перемога і не зрада. Це констатація того, що Сполучені Штати не хочуть давати Росії на нинішньому етапі, у всякому разі, подібних гарантій. І ми добре розуміємо, якщо ми згадуємо 2014 рік, що тоді Україна була позаблоковою державою, але це не завадило Росії здійснити агресію проти неї. І не випадково зараз Байден говорить, ми не будемо перекидати війська до України, для цього, до речі, немає юридичних підстав. І підписана оновлена хартія стратегічного партнерства, яка підписана місяць тому, вона не дає підстав для такої військово-політичної співпраці. Ми на сьогоднішній момент не можемо на неї розраховувати. Ми можемо розраховувати на політичні заяви, на економічні санкції, на військову допомогу. Але воювати за Україну американці, та що американці, інші країни світу не будуть. Якщо ми виключаємо Росію, бо Росія є агресором, який хоче підпорядкувати собі Україну і знову повернути до сфери її впливу. Ще продовжимо з вами. Я б хотіла зараз долучити до нашого ефіру ще одного гостя. Олександр Сушко з нами на зв'язку. Це виконавчий директор Міжнародного фонду відродження. Пане Олександре, добрий вечір вам. Добрий вечір. Пане Олександре, от як ви розцінюєте? З одного боку, давно вже про Україну і українське питання не піднімалося настільки широко, так, і на всіх рівнях серед міжнародних партнерів, офіційних заяв і так далі. З іншого боку, ніяких особливих зрушень у цих заявах немає. Всі далі повторюють, що вони глибоко стурбовані, що вони засуджують дії Росії на території України і що будуть діяти радикальніше у разі якихось більш агресивних дій Російської Федерації. То про що все це свідчить, на вашу думку? Ну, насправді, так, є певна подібність у реагуванні наших партнерів, але є і відмінності. Наприклад, я хочу нагадати, що остання хвиля такого міжнародного занепокоєння щодо накопичення російських збройних сил вздовж кордонів України розпочалася саме в західних медіа. І західні політики почали першими піднімати цю тему, а українська сторона на той момент була досить таки пасивною. Тобто в даному випадку ми побачили, що вперше дуже серйозно на рівні публікацій в ключових ЗМІ це було піднято питання, і західні політики відреагували навіть швидше, ніж багато українських керманичів. Тому тут є певна зміна, на яку слід зважати. Але, безумовно, ми навряд чи можемо очікувати, і я тут погоджуюся з колегою, що це означатиме, що до України будуть ставитися так, неначе вона вже є членом НАТО. А чи може це якось нас, всі ці події, які зараз відбуваються, і заяви, які лунають, якось наблизити Україну до НАТО, або, як мінімум, зробити більш реалістичними можливі посилення санкцій з боку Заходу щодо Росії? Ну, дивіться, про НАТО треба бути тверезими. Тобто багато країн дуже бояться бути втягнутими в конфлікт з Росією. І чимало країн НАТО дуже би не хотіли стати учасниками конфлікту з Росією. А включення України в даний момент означатиме саме це. Тому на даний момент навряд чи
варто очікувати, що в НАТО сформується сприятливий для нас консенсус щодо членства. Це питання більш довгострокове. Треба до цього ставитися тверезо. А щодо санкцій? Санкцій. Да. Це питання, яке постійно обговорюється. Ми, в принципі, сьогодні бачимо, що західні партнери не розглядають питань зняття санкцій, послаблення санкцій. Більше того, заявлено про те, що у випадку якоїсь форми ескалації з боку Росії, це не уточнюється, санкції будуть поглиблені. Тому, в принципі, Захід уже, і це перший раз, між іншим, в практиці, коли йде попередження на, власне, йде реакція на випередження. Тобто раніше Захід завжди реагував на вже здійснені кроки з боку Росії. А зараз ми бачимо саме таке достатньо скоординоване дії на випередження. І це теж певна відмінність від усіх попередніх ситуацій. От я би хотіла, щоб ви зараз залишайтеся з нами зараз на зв'язку, щоб ми послухали зараз якраз останні заяви міжнародних партнерів щодо того, як вони аналізують так розмову Байдена та Путіна і що говорять про те, що робитимуть у разі, якщо Росія буде поводитися більш агресивно. Давайте послухаємо. Росія заплатить високу політичну та передусім економічну ціну у разі нового порушення української державності. Ми можемо знайти рішення тільки через дипломатичні канали. І ми обоє особисто готові докласти до цього зусиль. Передусім, я радий, що відбулася розмова між президентами Байденом і Путіним. Важливо зберегти канали діалогу, щоб спробувати ініціювати деескалацію. Зауважу, що нормандський формат не ставиться під сумнів. А скажіть, як ви вважаєте, пане Олександре, чи ці заяви зможуть якось, ну, зупинити, втихомирити Путіна? Ну, я вважаю, що це достатньо чіткий меседж. Ми, звісно, не знаємо, наскільки Путін реально був готовий атакувати Україну вже зараз. Чи це було таке демонстративне накопичення військ з метою здійснення дипломатичного тиску. Але якщо він збирався це робити, то зараз, після цієї реакції, все ж таки, ймовірність такої поведінки є нижчою, ніж вона була би без такої реакції західних медіа, суспільств і політиків. І ще наостанок запитання, от про ту фразу, знаєте, про Україну без України. Нібито ми хочемо, щоб про Україну говорили за участі України, так, але цей дзвінок Байдена до Зеленського досі не відбувся, вже минуло 2 доби, і лише сьогодні ввечері мають розмовляти президент Сполучених Штатів із президентом України. Як ви вважаєте, як українська дипломатія скористалася цією, ну, такою сприятливою, мабуть, ситуацією, коли в усіх західних медіа говорять про Україну? Чи достатньо ми робимо дипломатичних кроків і заяв, щоб якомога більше користі в хорошому сенсі взяти із цієї ситуації і, можливо, допомоги і підтримки з боку Заходу? Ну, я не став би тут оцінювати надто глибоко, тому що, ну, дійсно, українська сторона діє переважно реактивно, вже реагуючи на ту інформацію, яка надходить. Так, мене дещо занепокоїло те, що протягом тривалого часу з появи інформації про російські приготування дуже були легковажні коментарі українських очільників. І це, звісно, не дуже на користь. Але в даний момент, я думаю, що українська сторона все ж таки опанувала ситуацію, і наші ключові дипломати зможуть, власне, скористатися цим моментом для того, щоб дійсно закріпити оцю нову реальність, коли Захід, провідні демократичні країни дуже всерйоз ставляться до можливої великої збройної інтервенції на українську територію, чого раніше не було. Це дійсно певна відмінність, якою треба користатися.
Я дякую вам за включення. Олександр Сушко, виконавчий директор Міжнародного фонду відродження, був із нами на зв'язку. Пане Євгене, от щодо цих от заяв про посилення можливих санкцій, вони лунають з боку усіх держав, і Велика Британія, і Німеччина про це заявляли, зрозуміло, що Сполучені Штати. Як ви вважаєте, наскільки дієвими ці заяви можуть бути, ну, щодо того, щоб Путін якось трошечки відступив? Слабко дієвими. А давайте згадаємо ситуацію, коли Путін не відступив. В листопаді 2018 року, коли було захоплено українських моряків. І, відповідно, два катери і буксир. А які були санкції на той момент з боку Європейського Союзу? Що було зроблено? Санкції були запроваджені персональні проти 7 хай високопоставлених офіцерів ФСБ. Ви хочете сказати, що у них величезні статки на Заході, і вони постійно прагнуть там проводити значну частину свого життя? Даруйте, ну вони ж не розвідники, щоб в такий спосіб там перебувати. Будемо відвертими. Захід не палає бажанням підвищувати санкції проти Росії. Скажу більше, Росія, і я в цьому практично переконаний, говорить своїм західним контрагентам: шановні, було різне. Ви проти нас санкції, ми проти вас. Давайте зробимо крок назад. І ми вас будемо впускати на наш ринок. 150 мільйонів людей, найбільша територія держави в світі. Ну, це ж можна... Санкції б'ють в обидва боки. І ми можемо у вас тоді, Росія говорить, ми можемо у вас купувати високотехнологічні товари, що буде сприяти зростанню вашого валового внутрішнього продукту, добробуту ваших громадян. Це мета європейських політиків, американських політиків, канадійських політиків. Безумовно, вони залежать від настроїв своїх громадян, вони залежать від результатів виборів. А Путін залежить від результатів виборів Владимир Путін. Питання надто риторичне, з огляду на вашу посмішку. Так. Я би хотіла долучити до нашого ефіру ще Дениса Казанського, журналіста, також член української делегації у тристоронній контактній групі, і з'ясувати, наскільки ж уся ця ситуація впливає на просування або не просування у перемовинах. Так, пане Денисе, добрий вечір вам. Скажіть, будь ласка, знаємо, що напередодні відбулося засідання тристоронньої контактної групи, і були сподівання про те, що можуть відкрити пропуск на КПВВ, а також про те, що буде якесь знову чергове припинення вогню, принаймні на Різдвяні, Свята і Новий рік. Скажіть, будь ласка, чи є якийсь прогрес у перемовинах? Ну, я думаю, ви самі розумієте, що прогресу нема і йому нема звідки взятися. Тому що ситуація така, що Росія не досягла своєї мети. Вона вимагає від нас цілком зрозумілі речі. Їх Путін вже озвучує абсолютно без, ну, скажімо так, якогось завуалювання. Тобто він так і каже, що от ми хочемо, щоб Україна отримати гарантії, що Україна не піде в НАТО. Тобто вони хочуть вирішувати замість нас нашу зовнішню політику визначати. Ну, а щодо Донбасу, в них також постійно, вони кажуть, що Росія тут не бере участь в переговорах, а мають бути прямі переговори між Україною та ЛДНР. Ну, як вони кажуть представниками Донбасу, хоча вже знов-таки вони самі ж і демонструють, що ці люди не є представниками Донбасу, оскільки, наприклад, там Пушилін і Пасічник буквально днями, да, керівники там цих угруповань ЛДНР отримали посвідчення партквітки Єдиної Росії. Тобто вони тепер офіційно є в російській системі влади. Їхній вождь і керівник – це вже офіційно Дмитрій Медведєв, тому що це голова партії «Єдина Росія». І відповідно, ну, хто ж буде домовлятися з рядовими членами партії, коли є лідер партії? Але лідер партії не хоче розмовляти. І от тут цей тупік, він абсолютний, і наразі ми дуже далеко від вирішення цього конфлікту. А була інформація сьогодні про те, по-моєму, Сергій Гармаш повідомляв, що начебто напрацювали якийсь документ, який, ну, допоможе в просуванні, і там є якісь певні домовленості щодо тиші хоча б на певний період найближчі місяці. І мало бути позачергове засідання тристоронньої контактної групи. Дивіться, щодо тиші, це вирішує безпекова підгрупа. Угу. Тобто я просто політичний. Тому я не можу це коментувати, хай краще вони коментують.
теж, щоб, знаєте, нічого не зірвати. Дуже хотілося б домовитися хоча б про тишу на певний час. Я думаю, що це реальний варіант, тому що ми вже багато разів це бачили. Тобто у нас були періоди затища, були періоди загострення. От, дай Бог, буде період затища, але це не вирішення конфлікту. Да? Тобто політичного вирішення, от як якогось прориву тут, його, на жаль, нема. І я не бачу його в осяжному майбутньому. Ну, а усі ці заяви, які зараз лунають, заяви міжнародних партнерів про можливі санкції, підняття українського питання у засобах масової інформації західних, воно взагалі ніяк не впливає на переговори в тристоронній контактній групі? Чи є якийсь хоча б вплив цих заяв? Ну, я особливо не помітив якогось впливу, тому що це точно не на рівні ТКГ має вирішуватися. Я думаю, що якщо є якийсь вплив, то це вирішується точно на більш високому рівні, на рівні зустрічі президентів, на рівні Нормандської четвірки. В ТКГ зустрічаються люди, ну, які, в принципі, скажімо так, ну, не мають впливу, да, такого конкретного. Тому я не можу сказати, що це на щось впливає. Дякую вам, що долучились до ефіру. Денис Казанський, журналіст, також член тристоронньої контактної групи. Ми продовжимо всю цю розмову з вами, пане Євгене, і ще після коротенької паузи поговоримо, тож, чи чекати Україні тиску із боку західних партнерів. Дізнаємося про це після короткої паузи. Ось буквально цими хвилинами стало відомо, що Сполучені Штати Америки запровадили санкції стосовно колишнього заступника глави адміністрації президента України часів Януковича Андрія Портнова. Про це докладно поговоримо. І ще про те, як же Україна зараз постає у засобах масової інформації і як на українське питання реагують у різних країнах. Нагадаю, що у нас у студії гість Євген Магда, це директор Інституту світової політики. Отже, читаємо буквально щойно так, що є санкції проти Андрія Портнова. Вони запроваджені в рамках так званого закону Магнітського, який передбачає покарання людей, причетних до шахрайств, переслідувань та порушень прав людини. В санкційному списку також вказана благодійна організація «Фонд Андрія Портнова». Ще будуть оновлюватися, очевидно, деталі і, можливо, будуть іще якісь прізвища українські у санкційних списках Сполучених Штатів. Це наскільки хороший знак? Насправді, достатньо несподіваний знак. Я зізнаю, що я не передбачав санкції проти Андрія Портнова. Він, починаючи з 2019 року, коли він повернувся в Україну після п'ятирічної відсутності, він себе поводив так, як людина, яка тут може впливати практично на все, але його трошки осадили студенти і випускники університету імені Шевченка, які не допустили його повернення до викладання на юридичний факультет університету імені Шевченка. І от тепер, бачите, Мінфін цікаво, тому що якщо ми говоримо про стратегічне партнерство з Сполученими Штатами, і Сполучені Штати запроваджують санкції проти Портнова, а як в даному випадку далі буде реагувати Україна? А як мала би реагувати? Ми повертаємось до питання. Сполучені Штати, ну, відносно недавно запроваджували, наприклад, санкції проти пана Дубінського, так? Проти народного депутата. А як? Ну, він перестав бути членом фракції «Слуга народу». І все? Тобто все інше у нього залишилось? Це, ну, насправді, у нас часто в суспільстві побутує така думка, знаєте, що Сполучені Штати можуть, чи про, ну, скажімо, проти Росії запровадити такі санкції зразу, що Росія завалиться. Це не так. Згадайте події 30-річної давнини. Тоді Сполучені Штати не хотіли розпаду Радянського Союзу. Їм не потрібно було розповзання ядерної зброї. Зараз та сама Росія, ну, в менших межах, але як тільки починають говорити про серйозні санкції, от подивитись, почали говорити про відключення Росії від системи SWIFT, я прогнозую, що знову почнуть в Росії показувати пана Кадирова як
потенційного кандидата в президенти і скажуть, а хто знає, може він в 24-му році буде балотуватися і стане президентом. А як ви з ним тоді будете вести розмову? І чи спроможні ви з ним будете вести розмову? Як це буде кореспондуватися? Тобто Росія на все навчилася насправді реагувати достатньо цікаво. А у нас, в українському керівництву, треба визначитись. Або ми стратегічні партнери і в такому сенсі підтримуємо запровадження санкцій, або ми ігноруємо і визнаємо, що людина дійсно впливала там на українське правосуддя. Визнаємо, що немає політичної волі закрити окружний адміністративний суд Києва, реформувати судочинство і обрати, скажімо, а тут пряма відповідальність президента і його команди, обрати керівника спеціальної антикорупційної прокуратури. Або, ну, тобто, в таких умовах, коли російські війська стоять на українському кордоні, в достатній близькості до українського кордону, ми маємо визначитись, або ми демонструємо свої союзницькі почуття Сполученим Штатам. Або ми кажемо, ми самі з усім впораємось, ми самі все зможемо. Я думаю, що американців насправді влаштовує обидва варіанти. Бо якщо вони з українського керівництва отримують сигнал «ми самі», то запросто можуть сказати, будь ласка, самі. Так, you are welcome, будь ласка, працюйте. А отут ще цікаво, сьогодні з'явилася інформація в Associated Press про те, що, мовляв, представники адміністрації президента Джо Байдена припускають, що Сполучені Штати тиснутимуть на Україну для того, щоб Київ офіційно, фактично визнав певну таку автономію окупованих територій на Донбасі. Розуміємо, що з одного боку це просто повідомлення у ЗМІ, ну, але не в звичайному ЗМІ, так, Associated Press, із посиланням на джерела, відреагував, власне, на це вже офіс українського президента, який сказав про те, що, мовляв, це просто чутки в засобах масової інформації, але ми чудово пам'ятаємо, що повідомлення про загострення, можливе, на Донбасі і нарощення військ теж з'явилися спочатку в засобах масової інформації західних із посиланням на джерела. Тобто це може бути таким, ну, тестуванням, фактично, як відреагує українська влада на це. Чи, як ви гадаєте, наскільки ймовірним може бути така версія, що зараз США тиснутимуть на Україну, щоб ми поступилися? А давайте спробуємо препарувати цю новину. А чому Сполучені Штати мають тиснути на Україну в цьому сенсі? Який для них інтерес? Вони не є членом нормандської четвірки. І говорити про те, що зараз вони долучаться, там це питання постійно вже кілька років обговорюється, але ми розуміємо, хто проти. Проти Росії, який не потрібен сильний гравець в цьому форматі, ще один. Ну, ви кажете, які плюси? Плюси, що вони вважатимуть, вони вирішили от одне з кризових питань. Але тоді вони налаштують проти себе значну частину українського суспільства. Тобто давайте ми визначимось. Або ми використовуємо колективний стереотип про те, що Джозеф Байден – це американський президент, який найкраще за всіх попередників розуміється на українських справах, або він настільки цинічний і, ну, тобто він хоче настільки сподобатись Путіну, що він вирішив для Путіна визначити всі питання. Для мене дивно, насправді, солідаризуватися з позицією Офісу Президента українського, але, ну, я не можу це оцінити інакше, як чутки. Я не можу розуміти, для чого це Сполученим Ми ж не знаємо предмет торгів між Сполученими Штатами і Росією. Після того, як цього року американці пішли з Афганістану, а Джозеф Байден заявив, що він буде балотуватися і на другий президентський термін, я не думаю, що він може собі дозволити такі поступки щодо України. Україна, ну, хочемо ми чи не хочемо, в глобальному рівні, вона країна, яка є форпостом протистояння з Російською Федерацією. Так, ми не можемо говорити зараз реально так, щоб це доносити до європейського споживача, що Україна захищає Європу від російської навали. Ні, ми захищаємо насамперед себе. Але для Сполучених Штатів такий елемент тиску на Росію, він щонайменше геополітично корисний. Ще продовжимо з вами розмову. Зараз хотілося б долучити до нашого ефіру народних депутатів. З нами на зв'язку є Олег Дунда, це народний депутат з фракції «Слуги народу». І підключимо також Іванну Климпуш-Цинцадзе із «Європейської солідарності». Пане Олеже, добрий вечір вам. Доброго вечора.
Обговорюємо українське питання в міжнародній пресі і заявах міжнародних партнерів і говоримо про те, зокрема, що нібито знову відбувається так, що про Україну без України і вже минає друга доба і досі не відбулося оцієї розмови між президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом і президентом України Володимиром Зеленським. Скажіть, будь ласка, як ви це оцінюєте? Чому спочатку президент США поговорив з усіма своїми європейськими партнерами і лише сьогодні увечері збирається обговорити це питання із Зеленським, хоча ключове питання на переговорах із Путіним було саме питання України? Тому що західний світ, він завжди працює колегіально. Якщо вони вводять санкції і роблять якісь активні дії, то вони узгоджують між собою. Це, звісно, логічно, що вони і до розмови, і після розмови проговорили, яким чином вони разом будуть реагувати на дії Російської Федерації, якщо вона буде далі агресивно себе поводити на українських кордонах. Але врешті-решт треба визнати про те, що я дивлюся останні тижні на це, що відбувається, і в мене є такий сум. Бо я розумію, якщо б Західний світ, який очолює Сполученими Штатами, разом з Україною діяв в 2014 році, 2015, так само, як сьогодні, як в цьому році, то, скоріш за все, у нас лінія розмежування була б не там, де є зараз, а, скоріш за все, на державних кордонах з Російською Федерацією. Чому так сталося? Це питання до колишніх очільників і Сполучених Штатів, і до колишнього очільника України, тоді президента Порошенка. Чому не відбулося ті заходи, ті заяви і ті пропозиції стосовно реагування, які відбуваються зараз, але маємо те, що маємо. Треба визнати, що саме ці заяви, ця підтримка західного світу стоїть на засторожі проти агресії Російської Федерації. І я не думаю, що московські війська, Російська Федерація після цих заяв, після такої шаленої підтримки західного світу, щось спробує втнути на наших кордонах. Дякую вам. Залишайтеся з нами теж на зв'язку. Пані Івано, добрий вечір вам. Добрий вечір. Не знаю, чи ви чули пана Олега. Чути вам було, що ми говорили про... Трошки чула. Так, можливо, ви хочете відреагувати стосовно того, чому тоді не було такої солідарності Заходу на підтримки України. І справді, чи якби вона була, то зараз би ми мали лінію розмежування, на кордонах України справжніх. Я думаю, що якби так ми діяли, як діє сьогоднішня влада, то насправді лінія розмежування могла би вже бути на Дніпрі, на жаль. Але насправді нам вдалося тоді вибудувати реальну підтримку західного світу і дати відсіч Російській Федерації. Більше того, навіть відвоювати частину окупованих вже тоді Російською Федерацією під виглядом зелених чоловічків і так званих сепаратистів, відвоювати частину Донеччини і Луганщини. І я дуже пишаюся тим, що нам вдалося це зробити. Але потрібно було далі посилювати цю міжнародну коаліцію. І насправді сьогодні це добре, що колеги, що пан Байден, він виступає в цих перемовинах від західного світу, коли розмовляє з Путіним, і має підтримку усіх інших лідерів європейських країн, членів Альянсу, але одночасно ми бачимо, що розмова з українським лідером відбувається, як на мене, таким певним ляпасом через кілька днів після того, як відбулися перемовини, які стосувалися нас. І що би не казав пан Зеленський через 2,5 роки свого керування про те, що нарешті він прийшов до того, що треба дотримуватися принципу нічого про Україну без України, але, власне кажучи, він втратив свою можливість, коли Україна була не об'єктом міжнародних відносин, як вона є зараз, а насправді суб'єктом визначення міжнародної політики. Мені прикро це констатувати. Разом з тим, це не означає, що нам не потрібно всім впрягатися і не потрібно всім максимально мобілізовуватися на міжнародному вимірі, але одночасно забезпечувати те, щоб наші збройні сили були
готові дати відсіч за можливої ескалації конфлікту з Російською Федерацією. Скажіть, будь ласка, я б хотіла, щоб ви ще прокоментували ті заяви, які сьогодні з'явилися в засобах масової інформації, зокрема в Associated Press, про те, що нібито представники адміністрації президента Джозефа Байдена припускають, що Сполучені Штати можуть тиснути на Україну для того, щоб Київ офіційно визнав, ну, певну таку автономію для окупованих тимчасово територій. Скажіть, будь ласка, спочатку, пане, ви, пане Олеже, наскільки можливий такий тиск на Україну, як ви гадаєте? Ну, тут все залежить від України, і Зеленський, і уряд, і МЗС завжди казали і підтверджували свої дії, і Резніков, що вони стоять на предосторогах і на охороні державного суверенітету, і жодної такої, умовно кажучи, автономії, яку вибиває Москва в так званих ОРДЛО, терористичних організаціях, не буде. Є, звісно, проблема Мінські угоди, які є нежиттєздатними, але це питання до тих, хто їх підписав, чому вони так підписали. З моєї точки зору, це є зрада України в тому вигляді, як вони підписали, і ми до цього часу намагаємося вирішити це питання, хоча я дуже важко вирішити, бо Москва захопила за ці Мінські угоди і тримається за них дуже тісно і міцно, і намагається жодним чином намагається зробити так, щоб їх змінити на користь України було неможливо. І це ми розхльобуємо до сьогоднішнього дня. До чого окремо дякую пану Порошенку і його команді. І вони за це так само повинні сидіти, я вибачаюся. Пані Іванно, можете відреагувати? І як ви розцінюєте такий ризик? Звичайно, ви знаєте, дійсно це злочин читати Мінські домовленості очима Путіна і погоджуватися на його прочитання цих домовленостей, які, нагадаю, були підписані під дулом пістолетів, під дулом автоматів за щоденні втрати великої кількості українських захисників. І це був найтяжчий час взагалі до цього моменту нашого конфлікту з Російською Федерацією. Тому дійсно ми дотримуємося далі принципу того, що в Мінських домовленостях безпека має йти першим пунктом. Ми, до речі, на відміну від пана Зеленського і його непрофесійної команди, не погоджувалися і не підписували формули ніякої Штайнмайера, яку підписав пан Зеленський, і дозволив взагалі прочитання російськими очима цих мінських домовленостей. Ми, до речі, наполягали на тому, щоб все-таки спершу були введені війська Організації Об'єднаних Націй, миротворчі війська, на терени окупованих Донеччини і Луганщини, і тільки після того ми могли б говорити про вибори. Але від усіх цих задумів, від усіх цих домовленостей і спільної, до речі, позиції з нашими партнерами, колеги з нової влади відмовилися. Ну і тепер нам доводиться розхльобувати наслідки оцієї непрофесійності, непідготовленості і бажання заглянути в очі Путіну і бажання провести якісь там перемовини наодинці, коли Путін буде потім розповідати світові, що він, так як він бачить те, про що він домовився з президентом Зеленським. І після таких перемовин не буде нікого дорослого, хто би міг верифікувати домовленості. А ми бачимо, як Путін перебріхує будь-які розмови, які відбувалися навіть у форматі там 4 лідерів, або зараз навіть у форматі між президентом Байденом і Путіним. Дякую. Пане Олеже, ви щось паралельно дивитеся, чи ви пані Іванні аплодували? Ну, я коротко, слухаю, будь ласка. Казок, буквально 30 пан, секунд, бо в мене є важливе питання. Слухайте, це ж Порошенко бігав і на ефірах казав під час своєї каденції, які класні формули Штайнмайера. Ну, воно ж публічно все є, ну що ви вигадуєте? І це нинішня влада жодним кроком на це не йде і боронить Україну. І давайте так, і дякую вам. Має спільну справу з західним світом, навіть до того, що ми запропонували і все до того йде, що будуть бази НАТО в Україні. Чого при Петру Порошенку не було, було тільки торгівля цукерками. Ну, слухайте, ну що слухати? Ще раз, будуть бази НАТО в Україні, пане Олеже? Зараз тільки торгівля кінофільмами продовжується на території Російської Федерації від імені президента Зеленського і його компанії «Квартал 95» через шведських підрядників. Так. Пане Олеже, можете уточнити, що ви маєте на увазі, коли кажете, що будуть бази НАТО в Україні?
Так Резніков вже публічно вже заявив про те, що він запропонував, і більше того, британці сказали, що вони розглядають варіант направлення до України 600 військовослужбовців, щоб вони тут були на наших теренах. Це, можливо, буде не офіційна там база НАТО, а там інструктори, називайте їх як хочете. Але кожен там 500-600 військовослужбовців з країн блоку НАТО, це не має значення. Це не має значення жодного. Якщо у нас є до тисячі військовослужбовців з країн НАТО на наших теренах, десь на лівобережжі Дніпра, це вже є велика предосторога і підтримка блоку НАТО України. Пане Євгене, це має значення, як називати присутність військ? 17 стаття Конституції України прямо забороняє розміщення іноземних військових баз в Україні. Я не чув про жодну ініціативу правлячої партії, опозиційної політичної сили про те, щоб її скасувати. Я розумію, якщо я не помиляюсь, логіка її була в тому, щоб ми не могли повернути за будь-якої умови російську військово-морську базу в Севастополі і базування в Криму відповідне російського Чорноморського флоту. Але нагадаю, що Верховна Рада дає кожного року дозволи на проведення навчань на присутність іноземних військовослужбовців в Україні. Тому нагадаю, що британці, це газета Daily Mirror, заявила про те, що буде перекинуто 600 британських вояків. А газета Bild поширила минулого тижня карту з стрілочками, яку тут активно перепощували в Україні. Тому все-таки давайте ми будемо мух окремо, а котлет окремо розглядати. Пане Олеже, це у нас у студії експерт Євген Магда, який директор Інституту світової політики, пояснив, наскільки це важливо, наскільки має значення. Я би хотіла наостанок, бо в нас дуже мало залишається часу, я би хотіла наостанок, щоб ви сказали про таке. Знаємо, що сьогодні відбулися позачергові слухання у німецькому парламенті щодо ситуації в Україні. Чи планують українські парламентарі якісь позачергові слухання, можливо, у парламенті щодо ситуації біля кордонів із Україною і щодо взагалі подальшого вирішення, що діяти і як припинити війну або хоча б зменшити ескалацію? Пане Олеже, давайте почнемо з вас. Ну, дивіться, важке питання, сумне, тому що у нас в Верховній Раді, я впевнений, що є представники Російської Федерації. З російськими паспортами вони там є, в одній або в деяких фракціях. І все, що буде проговорюватися, конфіденційна інформація в сесійній залі, вона так чи інакше одразу потрапить до Москви. Тому такі розмови, розмови про плани, розмови про те, як ми можемо оборонити Україну. Якщо потрібно, то їх потрібно перепроводити на базі відповідного комітету з нацбезпеки в режимі секретності та таємності. Щоб це не було одразу ж публічно відомо всьому світу. Пані Івано, а що ви на це скажете? Чи вартує парламенту все-таки зібратися на позачергове засідання і розглянути це питання? Знаєте, ми по-перше пропонували зустріч лідерів фракцій з президентом України в закритому режимі, або, наприклад, в режимі, коли би їх було запрошено на раду національної на засідання Ради національної безпеки і оборони. Мені здається, що саме зараз час проводити засідання РНБО, а не виключно тоді, коли хочеться продати якісь там піар-акції. Подати якісь піар-акції по там боротьбі, нібито з контрабандистами, з величезною кількістю помилок чи там з злодіями в законі. Але ми бачимо, що президент Зеленський на це не йде. Ми очевидно пропонували також і публічно, і не публічно пропонували провести закрите засідання Верховної Ради України, але поки що не бачимо апетиту з боку монобільшості це робити. Ну і насправді навіть комітет з нацбезпеки і оборони не збирався окремо заради того, щоб заслухати ті питання, які зараз турбують не тільки всіх українців, а насправді турбують весь цивілізований світ стосовно потенційної ескалації і загрози з боку Російської Федерації. Ну і користуючись нагодою, я панові Дунді би нагадала, що насправді інструктори іноземні, в тому числі канадські, британські, польські, литовські, американські, знаходяться на території України вже протягом багатьох років. І ми надзвичайно вдячні за те, що кожна з цих країн зробила додатковий внесок в розвиток і зміцнення наших збройних сил саме через тренування
наших вояків. Він, можливо, цього просто не знає, бо вважає, що весь світ почав функціонувати тільки після приходу до влади пана Зеленського і його непрофесійної молодої команди. Я можу говорити? Реагуйте, пане Олеже, будь ласка. Я нагадаю пані Климпуш-Цинцадзе, можливо, вона цього не знає, що у нас таких вояків є до 50, не більше, ніколи більше не було, і вони знаходяться на нашому західному кордоні. А я говорю про сотні вояків і на Лівобережжі. Погодьтесь, пані Івано, що це є різниця і дуже суттєва. Якщо ви цього не знаєте. Я просто надам для пана Дунди довідки, щоб він просто вивчив матчастину. Надайте, надайте. Скажіть, будь ласка, тоді, коли люди це... не готуються... до знань Іван, і не розуміють матчастину того, з чим би вони пані мали працювати. Назвіть, будь ласка, місце, де знаходяться інструктори, назви місця, і яка це область? Ну, не треба довідати. Безумовно, просто, у Львівській області, але не тільки у Львівській. Західний кордон, західний кордон, тільки Львівській області, в західному кордоні. Я поки що не бачила готовності британських колег розмістити на Лівобережжі. Тобто, довідку вже мені не потрібно давати, пане Іване. Вже довідку не потрібно, я знаю краще за вас. Дякую. Пане Євгене, а у вас яка інформація, скільки може цифри бути? Цифри я добре знаю. Скільки зараз знаходиться в Львівській області наших інструкторів? Ну скажіть, будь ласка, довідку не потрібно, просто цифри. Наших не знаю. Депутати? Чи я? Зараз ми послухаємо пана Євгена, можливо, в нього є точніша інформація. Насправді, ситуація дещо інша, як на мене, тому що не тільки інструктори з країн НАТО вчать українських військових, але й вони отримують у них самих досвід. Так, їх переважна більшість зосереджена на Яворівському полігоні в Львівській області, так, з різних країн НАТО. Я думаю, що їх кількість іде на сотні, а не на десятки. Тому що є відповідно і канадська місія, і польська, і американська – різні. Але є ще один момент, тобто в різних навчаннях, ну, наприклад, минулого року проходили навчання на широкому лані, на ще одному полігоні вже в Миколаївській області, і там активну участь брали британські десантники, навіть росіяни поширювали фейк про загибель британських десантників під час цього навчання. Дякую. Я поки що відпускаю народних депутатів. Можна прокоментувати? Коротко, буквально 30 секунд, бо закінчується ефір. 30 секунд, пане Олеже. Дивіться, ми говоримо на постійній основі і говоримо одночасно. Одночасно кілька десятків. І на постійній основі вони знаходяться в Яворіві. А ви ще згадаєте Сибріст та інше. Ну, трохи уважніше до цифр і до фактів. Дякую вам і дякую вам, пані Івано, також, що долучилися до нашого ефіру. Олег Дунда, Івана Климпуш-Цинцадзе, народні депутати, були із нами на зв'язку. Дуже коротко, буквально кілька секунд, пане Євгене, чи мав би парламент зібратися на позачергове засідання, заслухати ситуацію і вирішити, що робити далі? Безумовно, мав би, тому що виправдання на тему того, що в парламенті є російські агенти, воно виглядає смішним. Російські агенти в парламенті були в кожному скликанні. Але робити політичні заяви і робити політичні кроки – це функція законодавчого органу, якщо ми живемо в парламентсько-президентській, а не в аматорсько-президентській республіці. Дякую вам за те, що прийшли і за ваші пояснення. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був гостем цієї частини нашої програми. Ну, а наші колеги з інформаційної служби уже готові розповісти вам про інші ще новини і події, які відбуваються в Україні і світі. В'ячеслава Футін уже на зв'язку. В'ячеславе, добрий вечір. Про що буде в випуску новин? Добрий вечір, Інно. Ну, уряд сьогодні затвердив порядок видачі грошей за повний курс вакцинації. Так от ми розкажемо, зокрема, про те, як же ж їх можна отримати. Про все докладно вже у випуску, за мить. Дякую тобі, В'ячеслава Футін. Буквально за півхвилинки уже розповість про те, що ж відбувається в Україні і світі. Ну, а я дякую, що цієї години були разом із нами. Стежимо за тим, що відбувається. Будемо дивитися за результатами розмови президентів Джозефа Байдена та Володимира Зеленського. І обов'язково аналізуватимемо разом із вами. Тож долучайтеся завтра о 17:00 прозоро про головне, як завжди. Гарного вечора.